На Ужгородщині розпочали ремонтувати два мости. Як повідомляють ВОДА, завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво» триває відновлення дорожньої інфраструктури Закарпаття. Зокрема, зараз у межах регіону ремонти проводять на кількох ділянках міжнародного маршруту М-06 «Київ-Чоп», що веде до державного кордону з Угорщиною. Між селом Тиглаш і містом Чоп почали відновлювати два мости. За інформацією Служби автомобільних доріг у Закарпатській області, підрядна організація знімає зношене покриття та розбирає стару монолітну плиту. Ремонт тут розпочали через велику кількість пучин та вибоїн, що створювали аварійні ситуації для водіїв. Адже важливо забезпечити безпеку дорожнього руху на якісних та комфортних автошляхах.